Ще раз усіх вітаю з Днем Незалежності України. Але вітаю не лише я, але й наші друзі-партнери нашої країни приїздять до столиці з неофіційними візитами, аби привітати нашу державу з 33-ю річницею Незалежності. Президент Польщі Анджей Дуда приїхав до Києва. Є вже перші кадри, як він... як його, верніше, зустрічають на залізничному вокзалі. Відповідно, це перший такий високий чин, який приїхав в цей день привітати Україну. Будемо стежити, я сподіваюся, що ще не один глава інших країн-союзників прибуде до Києва, аби привітати нашу державу з цим важливим, особливо в ці часи, днем для нашої країни. Ось ви бачите, так? Прибув, власне, Анджей Дуда, це є президент Польщі. А напередодні відвідав столицю нашої країни прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. І це справді історичний і важливий візит, в першу чергу, до речі. Перед тим, як зустрітися з президентом Зеленським, Моді якраз зустрівся і в Польщі, в тому числі і з президентом Анджеєм Дудою. Так от, зустрівся на кілька годин, фактично прибув Моді до Києва, але це вперше з часу незалежності нашої країни прем'єр-міністр Індії відвідує Київ. Відповідні Моді розповів Зеленському, як зустрічався з Путіним і що з Російською Федерацією доведеться домовлятися. Прем'єр Індії Нарендра Моді розповів Зеленському, як місяць тому він бачився з очільником Кремля Путіним і намагався переконати його припинити війну. Власне, про це Моді сказав на зустрічі з Зеленським і опублікував це відео президент у соцмережах офіційних. І пряма мова. Що сказав Моді? Минулого місяця, коли я відвідував Росію, я дуже чітко сказав Путіну, що проблема не можуть бути розв'язані на полі бою. Єдиний шлях вирішення проблем – це діалог і дипломатія. І не гаючи часу, ми повинні рухатися в цьому напрямку. Обом сторонам доведеться сісти разом і шукати шлях виходу з цієї кризи. Глава індійського уряду також коротко розповів про іншу свою зустріч з Путіним 2 роки тому в Самарканді, нагадаю. Я сказав йому, тобто Путіну, дивлячись у вічі перед пресою, що зараз не ера війни, сказав Моді. Окрім цього, хочу вам сказати, що були підписані двосторонні домовленості між Україною і Індією, і в агросфері також в тому числі. І також Україна та Індія розглядають серед інших питань військово-технічної співпраці. Про це важливо. Сказав про це президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні, інформуючи про візит прем'єр-міністра, власне, Моді в Україну. Глава держави підкреслив, що це перший такий візит за час відносин між Індією та незалежною Україною. Цитуємо Володимира Зеленського. Ми довго говорили і про війну Російської Федерації проти України, і про необхідність забезпечити саме справедливий мир. Говорили і про двосторонній порядок денний із Індією. 4 міжурядові документи підписані. Є також домовленості щодо інших напрямків співпраці, зокрема і військово-технічної, сказав Зеленський. Власне, і вам я казав, що Володимир Зеленський також провів переговори в телефонному режимі з Джо Байденом, де також президент США привітав Україну з Днем Незалежності, оголосив про пакет допомоги на 125 мільйонів доларів. Ну, я вам хочу сказати, що це окрема розмова, пакети допомоги після затвердження цього великого пакету в понад 60 мільярдів доларів, вони зменшилися. Там були 1-мільярдний пакет, а далі пішли такі от маленькі пакети. Вони значно менші, ніж були до цього. Це вже з нашими експертами ми будемо говорити, а в чому ж таки причина. Але загалом Washington Post повідомляє, що і пакети допомоги, і далекобійне озброєння, яке отримує Україна, не використовується на всю свою повноту. Ми зараз говоримо в першу чергу про АТКМС, ракети. Завжди про них згадуємо, багато про них говоримо, але це ключ до того, аби щось міняти на фронті, аби ви розуміли. Відповідно, побоюються в Білому домі, так каже Washington Post, що удари вглиб Росії по аеродромах, по їхній інфраструктурі, військовій, критичній і логістиці, відповідно, повністю розсварять Вашингтон і Москву, і згодом не зможна буде відбудувати ці от спалені мости. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, очевидно, що так, тому що світ є глобалізованим, і ми прекрасно бачимо, так, що попри те, що є підтримка України, багато країн і співпрацюють з Росією в певних сферах, в тому числі і Сполучені Штати Америки.
Що ж, давайте говорити про енергетику, тому що відключень вже давно не було систематичних в Україні, чого очікувати. Ну і, звісно ж, повідомлення про те, що Україна почне експортувати електроенергію, це теж цікава новина. Більше про це запитаємо з нашого гостя. Це експерт з питань енергетики Геннадій Рябцев. Пане Геннадій, вітаю в нашій студії. З Днем Незалежності України і слава Україні! Вітаю вам! Вітаю вас і з Днем Незалежності, і Героям Слава, звісно. От, пане Геннадій, почнемо з того, що Україна почне експортувати електроенергію. Тобто ми останні місяці говорили, що блекаути є, блекаути взимку, напевно, будуть, їх не оминути, а тут ми тепер експортуємо електроенергію. Проясніть, будь ласка, пролийте світло, аби ми могли зрозуміти, як це так. Нам загрожують блекаути, а ми експортуємо. Ну, по-перше, не експортуємо ще, а лише оголосили про розподіл потужностей можливих. По-друге, зараз, коли запрацювали майже всі атомні енергоблоки, а є достатньо добра погода для роботи фотоелектричних панелей на сонячних електростанціях, то в період часу десь з 12 до 16 виникає надлишок електричної енергії. І для того, щоб цей надлишок, щось з ним зробити, існує лише два шляхи. Перший шлях – це оператор системи передачі обмежує генерацію, надаючи команду сонячним електростанціям, зменшити виробництво електричної енергії. А є інший шлях – це надлишок електричної енергії, який виникає, чи може виникати, тут ще не факт, що він виникне, там десь з 12 до 16 години, спрямовувати на експорт в рамках ринку внутрішньодобового. І це дозволить отримувати додаткові кошти нашим виробникам електричної енергії, які вони можуть акумулювати або спрямовувати на підготовку до опалювального сезону. Це явище не означає, що хтось буде підписувати довгострокові, середньострокові, навіть короткострокові угоди про постійне постачання електричної енергії на шкоду об'єднані енергосистеми, чи в той момент, коли будуть оголошені обмеження в енергоспоживанні. Це робиться для того, щоб надлишок електричної енергії не розбазарювати чи не обмежувати українських виробників в їхній роботі, а щоб від цього надлишку отримувати додаткові кошти. І це добра практика, і тут не варто думати, що «Укренерго» щось робить для того, щоб заробити на українцях чи обмежити постачання електричної енергії в Україну за рахунок нарощування експорту. Ні, такого немає. Пане Геннадію, якщо ми говоримо про от скоро зима, так, і холодніша пора року, відповідно, чи очікувати справді дефіцит електроенергії, який він буде, і хто в першу чергу це буде відчувати? Чи це буде промисловість, чи це будуть звичайні українці в своїх домівках? Відчуватимуть всі. На жаль, не можна забезпечити повного відновлення тих потужностей, які були зруйновані навесні. Президент казав про 9 гігаватів пошкодженої потужності. Профільні експерти кажуть трошки більші, називають трошки більші цифри, але незалежно від того, скільки було пошкоджено, цілком зрозуміло, що все це відновити не вдасться. Енергетики кажуть про те, що вони можуть пообіцяти, що до ладу стане близько 60-70% від пошкодженого, ще близько 10% забезпечать нові об'єкти генерації, ну а все інше, оці самі там 20%, чи приблизно там десь 3-5 гігаватів потужності, це той дефіцит, той небаланс, з яким ми будемо впродовж усієї зими.
впродовж усього осінньо-зимового періоду. Що це означає? Це означає, так склалося, але 3 гігавати – це 3 черги вимкнень, 4 гігавати – це 4 черги вимкнень стабілізаційних оцих графіків, до яких, в принципі, ми всі вже звикли. Це означатиме, що коли температура знизиться до нуля і нижче, особливо коли нижче, то ми матимемо точно так же, як це було в червні і в липні, близько 12 годин вимкнення електричної енергії на добу. На жаль, це ситуація, яку навряд. Вибачте, пане Геннадій, що переб'ють 12 годин для умовно для одного там однієї квартири, чи це будуть черги розподілені на черги ці 12 годин? Так, 12 годин розподілені на черги. Це не впродовж 12 годин не буде електричної енергії. Це 3-4 черги вимкнень. Тобто, за тими графіками, які у нас є, ну це зазвичай буде або 4, або 6 годин неперервної відсутності електричної енергії. І це, звісно, ну недобре для всіх нас, для споживачів, але енергетика, на жаль, є дуже інерційною галуззю, не можна швидко, впродовж декількох місяців, просто фізично перебудувати її архітектуру. Тобто відмовитися від енергоспоживання з великих станцій, їх у нас було близько 20, і перейти на енергоспоживання з розподіленої мережі цих самих енергостанцій меншої потужності. Але ми маємо достатньо велику кількість добрих дзвіночків. Це результативні аукціони, які проводило «Укренерго» для надання послуг на додаткових послуг та допоміжних послуг. І це означає, що резерв потрошку формується. Він зараз не такий великий, за станом на сьогодні це приблизно там десь 500 мегаваттів потужності, але наявність будь-яких резервів, які можуть працювати тоді, коли щось виходить з ладу, воно вже добрий сигнал. Ну і другий добрий сигнал – це те, що зараз достатньо велика кількість компаній неенергетичного сектору почала інвестувати, вкладати кошти в створення малих енергетичних установок і їхню спільну експлуатацію з територіальними громадами. І головне, щоб, на мій погляд, щоб до цієї роботи долучилися мобільні оператори, тому що нестача мобільного зв'язку, на мій погляд, набагато гірша, аніж нестача електричної енергії. І з точки зору необхідності отримання інформації про події, які відбуваються навколо, і стосовно можливості звернутися до спеціальних служб, рятувальників і всіх інших. Тому мобільні оператори мають активніше зараз закуповувати енергетичне обладнання для їхнього для його спільного використання з ОСББ, з ЖБК, з територіальними громадами, для того, щоб виконати ті доручення, які були надані урядом щодо забезпечення неперервного мобільного зв'язку за будь-яких умов впродовж щонайменше 10 годин. До речі, пане Геннадію, от ви говорите про мобільність і про те, що там ОСББ разом всі координували і самі робили станції. Чи я правильно розумію, там простою мовою це, умовно кажучи, багатоповерхівка, яка домовляється, що вона ставить собі генератор, чи газовий, чи там дизельний, чи іншого виду надходження електроенергії. Тобто кожен має сам вирішити, як він буде жити зиму. Так, власне кажучи, керуючись тими рекомендаціями, які надає уряд, і використовуючи ті фінансові інструменти, які надають банки, зараз 24 банки уклали меморандум щодо фінансування відповідних робіт, є програми кредитування, в тому числі і звичайних домогосподарств, причому ці кредити від 0% до тієї програми 5-7-9%.
Крім того, є на місцевому рівні, на рівні органів місцевого самоврядування відповідні програми у Києві, у Львові, в Житомирі, у Вінниці, в інших містах. Якщо скористатися цими можливостями, можна забезпечити власну енергетичну автономність. І тут дійсно дуже багато залежить від ініціативи з місць. І якщо, наприклад, в вашому будинку не було води під час вимкнень червневих чи липневих, це дзвіночок вже дуже негативний дзвіночок, і на нього потрібно відреагувати набагато якомога швидше для того, щоб встановити будь-які енергетичні установки, бажано когенераційні, які не лише генерують електричну, але й теплу енергію, для того, щоб забезпечити себе не лише електричною енергією, але й тепловою енергією, водопостачанням і, найголовніше, водовідведенням під час опалювального сезону. Пане Геннадій, також би хотів вас запитатися детальніше про відновлення і захист нашої енергетичної інфраструктури. Пригадую, що і прибалти нам передавали якісь остаткування, і загалом, наскільки я можу бути компетентний в цій темі, наші потужності, наші, грубо кажучи, метали, він відрізняється від того, який використовується в Європі. І чи ми переходимо на якісь нові європейські так, технології, чи ми все ж таки відновлюємо те, що було старе, і на якій стадії захист цього всього? Тобто, як ми це відновлюємо? Чи далі відновлюємо на поверхні, чи намагаємося якось сховати, чи, ну, як це виглядає? Ну, по-перше, там дехто лише пообіцяв, але насправді, як і казали, до речі, профільні експерти, що, ну, це, скоріше, так, жест доброї волі політичний насамперед. Там це все обладнання, воно не постачалося, просто було замінено допомогою в інших напрямах. І тут є один нюанс, на який потрібно звернути увагу. Так, в Україні було достатньо велика кількість старого обладнання електростанцій, які будувалися там в 60-70-х роках. Але стосовно іншого обладнання, тут не варто, ми не, як то, не потрібно думати, що у нас все зовсім було погано, і ми відстали від Європи по всьому. Наприклад, у нас лише в Україні, от якщо подивитися на Європу, лише в Україні є спеціалісти обладнання, які можуть працювати на високовольтних лініях електропередачі чи з високовольтними лініями електропередачі 750 кВт. І до нас, до оператора системи передачі, звертаються в разі, якщо потрібна якась допомога з цими лініями. Крім того, у нас, якщо щось вже відновлюється, то це не означає, що ми знаходимо десь на складах якесь обладнання, яке залишилося з радянських часів, і починаємо його встановлювати. Ні, якщо вже зараз встановлюється обладнання, то це не відновлення як таке, це оновлення. Відповідно до того принципу, який записано в тому числі в програмах допомоги Україні, і цей принцип якраз і каже про те, що відновлене має бути кращим, аніж те, що було. Ну і всі об'єкти, особливо якщо йдеться про передачу і розподіл, вони вже будуються з урахуванням захисту другого ступеня, тобто захисту від ударних дронів, від баражуючих боєприпасів. Зрозуміло, що забезпечити захист від крилатих ракет повітряного базування неможливо. Це, ну, надто великі кошти, воно краще, якщо ми будемо підвищувати щільність протиповітряної оборони, протиракетної оборони. І це, знову ж таки, робить Генеральний штаб Збройних сил України. Йому надано відповідне доручення на ставці Верховного Головнокомандування, воно на контролі ставки. Тому всі об'єкти, які зараз встановлюються, вони по максимуму будуть захищені, по максимуму з огляду на співвідношення ось цих затрат та ефекту. І цей захист, він дійсно дає ефект свій,
тому що під час ось нещодавніх атак та статистика, яку мають оператори, вона свідчить про зменшення шкоди від ударів щонайменше вдвічі. І це якраз завдяки створенню додаткового фізичного захисту енергетичних об'єктів. Пане Геннадій, хотів би ще запитати, вас згадали про те, що було 20 станцій, так, зараз намагаються диференціювати. Наскільки це зменшить можливий, так, ми ж не застраховані від терористів, росіян, можливий ще один удар по нашій енергетиці? Ну, удари насправді вони не припиняються. Просто ефект зменшується, і тому ефект для позитивний для росіян. Тому вони, ну скажімо так, вони йдуть через статистику. Насправді енергетики лагодять пошкоджене майже кожного дня. І, наприклад, там на Донеччині є лінія електропередачі, яка впродовж там років війни вона відновлювалася вже понад її відновлювали. Вона ж не постійно самостійно відновлюється. Так її відновлювали вже понад 100 разів. І таких об'єктів можна налічити в будь-якому регіоні не один і не десяток. Тому енергетики тут працюють, і ось ці напрацювання, вони після їхнього узагальнення та аналізу, вони дозволяють розробити більш досконалі системи захисту. І крім того, окрім власне фізичного захисту, окрім підвищення щільності протиповітряної, протиракетної оборони, є ще один фактор, який сприятиме ось тому, що енергетична система буде більш стійкою, надійною. Це її децентралізація. Це дійсно створення великої кількості малих енергетичних установок, об'єднаних в малі системи розподілу і приєднаних до об'єднаної енергосистеми. І в такому плані, ну, я, звісно, ніхто не може гарантувати, я сказав, що енергетика, вона інерційна, її не можна швидко перебудувати. Але якщо вже взялися за це, то там зупинитися знову ж таки неможливо. Тому ми отримуємо енергетику через 2-3 роки, це не цитата з Арістовича, але через 2-3 роки ми отримуємо дійсно децентралізовану, більш стійку і надійну електроенергетику, яка зможе протистояти навіть масованим атакам будь-якого противника, ну, зрозуміло, що Російської Федерації. Пане Геннадію, ще раз вас з Днем Незалежності. Я вам дуже дякую, що ви прояснили і роз'яснили нам такі експертні питання, тому що от ми там, до прикладу, читаємо, 12 годин не буде світла. І все, всі думаємо, що 12 годин не буде світла на добу в моїй домівці. І думаєш, боже мій, 24 години, 12 не буде, півдоби буду без світла. Ну і інші питання, які ви прояснили. Велике дякую вам. Нагадаю, з нами був Геннадій Рябцев, це експерт з питань енергетики. Що ж, рухаємось далі і розповім вам про те, що обіцяв про те, що західна преса, відповідно, ми говоримо про Сполучені Штати Америки, от, власне, зараз офіційно Білий Дім каже наступне, що вони будуть проговорити з Україною використання їхньої зброї по території Російської Федерації, начебто добро вже по Курському напрямку є, та й ми використовували. Нагадаю вам, що системи залпу «Хаймер» спрацювали по саме мостах на річці Сейм, але питання глибини і де можна працювати по них, відповідно, начебто зараз йдуть активні проговорення. Час до часу в засобах ЗМІ Сполучених Штатів Америки це питання підіймається, але що найцікавіше про те, що я казав, що, власне, Білий Дім не дуже охоче, тобто, дві тези дають засоби масової інформації. Що Білий Дім не дасть повноти використання озброєння на території Російської Федерації, бо от про те, як я і казав, вже нагадував, що, відповідно, бояться втратити якісь контакти з Москвою. Верніше, не те, що втратити, а втратять всі змоги відновити його, якщо Білий Дім надасть повноту використання озброєння. Але також кажуть, що от Байден, Джо Байден, який завершує свою каденцію президентську у Сполучених Штатах Америки, аби допомогти Камалі Харріс, яка тепер є офіційно кандидатом від демократів на передвиборчих перегонах у Сполучених Штатах Америки, захоче зробити якийсь ефектний жест. І цілком можливо, що буде якесь рішення щодо використання їхнього американського озброєння по території Російської Федерації. Ну,
тут, знаєте, не вгадаєш. Будемо стежити, і я сподіваюся, що таке буде якийсь серйозний крок в цьому питанні, тому що наразі використання озброєння західних взірців використовується з метою стримування росіян. Це на Харкові, нагадаю вам, коли вони розпочали свої наступальні дії всередині, в першій половині травня, відповідно, саме і артилерія, і озброєння, яке нам надали наші партнери, дало змогу зупинити і не дати росіянам змоги просуватися по нашій території. І, відповідно, зараз бачимо і маємо ту лінію бойового зіткнення, яка фактично не міняється. Ну, але дуже сподіваюся, що найближчим часом, завдяки нашим силам оборони, які перегруповуються також і атакують певні передові позиції і під Вовчанськом, вдасться відбити. Та вже і відбили на кілька днів тому. Ну і також будемо говорити про безпілотники, тому що, нагадаю вам, і є нове нововведення про оподаткування на певну суму, як це вплине загалом на вартість, в тому числі безпілотних літальних комплексів для України, тому що не секрет, що немала кількість деталей закуповується за кордону. Ну і також про те, що дрони російські вже долітають аж до Німеччини. Про це та не лише будемо говорити з заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерта з авіації Анатолій Храпчинський. Вітаю, слава Україні! Героям слава, зі святом! Вас також. Пане Анатолію, ну от, власне, про те, що зміниться оподаткування. Якщо раніше можна було купувати на 150 євро без податку, зараз ця сума 45 євро. І от, власне, зараз дуже багато почали говорити про те, що деталі, які... Та багато і волонтерів, так, купують, та не тільки волонтерів, але й компанії за кордону, тому що всіх деталей у нас немає для безпілотних літальних комплексів. Як це вплине на вартість, на собівартість, і чи є це справді проблемою? Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, ми кажемо, якщо ми кажемо про великі сталі компанії, які виробляють безпілотні системи, які стоять на озброєнні або проходять етап підготовки до отримання кодифікації в Збройних силах, вони вже мають прямі контракти, наприклад, з закордонними компаніями, і є певні льготи податкові для цих компаній щодо закупівлі деяких елементів. Власне, тому і, в принципі, ми кажемо, ми підіймаємо питання щодо можливості, наприклад, відкриття підприємства українських за кордоном для того, щоб унебезпечити, по-перше, виробництво від ударів російських ракет або тих же самих дронів, а також і за рахунок того, що можна буде напряму спілкуватися, наприклад, з західними нашими колегами, які допомагають нам і фінансують деякі компанії. Тому що я наразі повертаюся з військово-оборонного форуму в Данії, і там йшла мова про те, що данці будуть оплачувати, наприклад, напряму виробникам безпілотних систем або засобів радіоелектронної боротьби, які в подальшому будуть постачатися безпосередньо для військових. І, в принципі, якщо ми кажемо про оподаткування, то тут якраз такі прямі контракти дозволять дещо спростити систему і бути більше прозорим. Так, звісно, є велика кількість волонтерів, які займаються збіркою і допомогою Збройним силам за рахунок там закупівлі тих самих FPV-дронів. Так, вони не постачають там по тисячі в місяць, але вони можуть, і вони суттєво допомагають, тому що на деяких напрямках деякі волонтери дуже активно допомагають своїми власними руками, створюючи ці ж самі FPV-дрони. Тут треба сказати, що є деякі платформи, які дозволяють там той самий Brave One і Оборонний Альянс, і там є інші ініціативи, які створені для того, щоб допомагати таким початковим або ще не сталим компаніям для того, щоб допомагати і вирішувати питання щодо оподаткування. Тому, в принципі, я думаю, що в будь-якому випадку напрямок військового озброєння, все, що йде на лінію фронту, буде розглядатися під іншим кутом, під іншими системами оподаткування, і це дозволить все ж таки не суттєво підняти ціни, наприклад, для виробників. Пане Анатолію, якщо говорити про безпілотники, які використовує Росія, ми просто знаємо, що вони також в цьому напрямку працюють. І от з'явилася інформація, що навіть розвідувальні якісь дрони з'явилися в просторі, повітряному просторі Німеччини. Наскільки це справді може відповідати дійсності? І наскільки Європа, Німеччина готова до таких, от, я так розумію, це гібридні такі речі з боку Російської Федерації до використання цих дронів і роботи, і протидії цим дронам?
Давайте почнемо з того, що не жодна країна в світі не була готова до таких дронів, тому що жодна система захисту протиповітряної оборони, радіолокаційні системи не дозволяла виявляти такі мали за розміром об'єкти і не створювали повне таке радіолокаційне поле, яке б дозволяло на низьких висотах виявляти повітряний об'єкт, який за розміром з птах може бути, точно нашою лелекою. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що це призвело до того, що зараз з'являється велика кількість напрямків роботи по створенню систем, які б дозволили виявляти ці безпілотники. І тут треба казати, що за рахунок малих розмірів ці системи працюють на невелику відстань. Тобто ми кажемо, що вона може покривати радіусом 100 кілометрів, а це дуже мало. На відміну від класичних систем радіолокації, які можуть закривати там і 650, і до 1000 кілометрів. Але тут слід зауважити, що якщо ми кажемо про створення таких систем, то вони вже почали створюватися як в Україні, так і за кордоном. І я думаю, найближчим часом буде додано як до класичної системи протиповітряної оборони системи, які дозволять виявляти безпілотні системи. Безумовно, тут були заяви в Німеччині, що і над полігоном, де тренуються українці, з'являлися розвідувані безпілотники. Тобто тут інформація потребує перевірки насправді, тому що інформаційне поле зараз активно росіяни використовують для створення своїх там якихось потрібних для них меседжів. Але тим не менш, я думаю, що головною відповіддю є в цьому це активний розвиток наших систем радіолокації, які дозволять нам самостійно створювати систему низьковисотного радіолокаційного поля для того, щоб забезпечити захист і розуміти, з якого напрямку залітають, ну і автоматично знищувати. Тому що ми зараз бачимо вже перші результати, наприклад, використання FPV-дронів по розвідувальним БПЛА. Щоправда, поки що на руках, тобто це дуже складно насправді. Це ми кажемо про ручне керування, але в подальшому ми побачимо вже автоматичне захоплення і знищення цілей повітряних. І на цьому зараз є активна акцент уваги. Пан Толі, хотів би вас також запитатися, от нещодавно волонтер і один з, керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут сказав, що великий топ компаній українських з виробництва дронів, він назвав 4 компанії без, просто кілька не назвав, які компанії, що вони покидають Україну, тому що там кращі умови, я так розумію. Взагалі, чи правда те, що покидають великі компанії, чому вони покидають, причини, чому вони покидають, і чи вони будуть працювати суто на європейські країни, бо там дорожче продавати свою продукцію, чи вони будуть з-за кордону працювати для України? Просто роз'ясніть, чи це справді відповідає дійсності, і що це означає? Ну, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про великі компанії, які почали відкривати підприємство, через все з безпекою, тому що ці компанії, які виробляють безпілотні системи, які можуть долітати вглиб території Російської Федерації нам на 2000-3000 кілометрів, розуміють, яку загрозу вони представляють, і тому вони намагаються будувати виробництво там, де буде це безпечно. Це по-перше. По-друге, якщо ми кажемо про ту класичну схему, яку пропонують нам західні партнери щодо, наприклад, використання грошей західних наших партнерів для фінансування розробок, нашим західним партнерам буде легше бачити безпосередньо, як в їхній країні виробляються ті БПЛА і потім відправляються в Україну. Тобто вони будуть бачити весь процес і будуть розуміти, що він прозорий і чесний. По-третє, треба не забувати, що стало компанії, які можуть виконувати на 100% контракти, які надаються з боку Міністерства оборони, мають ще ресурс для того, щоб виконувати і закордонні контракти. І це дозволить отримати фінансування на напрямок R&D, тобто те, що ми кажемо, що практично всі компанії, які в Україні зараз займаються мілітарі-теч технологіями, тобто БПЛА, озброєнням, засобами радіоелектронної боротьби або розвідки, вони фінансують свої розробки за власні кошти. І це відбувається за рахунок того, що йде внутрішній ринок за рахунок продажу Міністерства оборони. Якщо ми будемо продавати це за кордон, і ми можемо виконувати контракти Міністерства оборони, і у нас є ресурс для того, щоб виконувати контракти за кордон, у нас є гроші для того, щоб активніше працювати в напрямку R&D, тобто створювати більш сучасні, більш якісні продукти, які дозволять працювати вже і на 6000 кілометрів, або, наприклад, вести розвідку глибоко, там, зняти парад
на 9 травня на Червоної площі. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що тут немає нічого поганого, просто повинні бути умови, які будуть передбачати, наприклад, виконання контрактів всередині України, тому що більшість компаній постійно наголошують на прогнозованості закупівель, тобто ми хочемо розуміти, що скільки у нас закупить держава в цьому році, в наступному році, для того, щоб також планувати своє виробництво, і це дозволяє здешевлювати виробництво, тому що ми будемо знати, скільки нам треба закупити комплектуючих, тому що деякі комплектуючі ми не можемо закупити, не маючи державного контракту, тому що цей комплектуючий подвійного призначення. І тут, насправді, є позитивні моменти, я думаю, що якщо буде правильні, непрозорі умови, то ми побачимо, навпаки, більший ефект від такої взаємодії. Я так розумію, пане Анатолій, що єдине такий мінус того, що робоча сила по оподаткуванню лишатиметься в країнах, де вони виробляються. Безумовно, але треба не забувати, що у нас теж проблеми є з робочою силою, тому що більшість людей призовного віку забираються для Збройних сил України. Це безумовно потреба, є по цьому потреба. Але тут слід зауважити, що за рахунок, наприклад, роботи закордонних компаній, теж це дозволить унебезпечити виробництво. Тому це дуже важливо, тому що ми бачимо, як пролітає по деяких об'єктах в Україні, по важливих об'єктах, де могли би ще вироблятися велика кількість там засобів озброєння. Пане Анатолію, хотів би вас запитатися про авіацію. Поможіть розібратися. Ну, тобто, Данія сказала, країна, яка є серед переліку тих країн, які надають нам авіацію, ми кажемо про F-16, сказала, що вона дозволяє працювати своєю технікою по території Російської Федерації. Але яким сюди боком і наскільки впливають Сполучені Штати Америки? Тому що озброєння, так розумію, для F-16 надаватимуть нам США. Тобто, і чи ми повинні чекати дозволу від США, аби ці F-16, які нам передала Данія, працювали по території Російської Федерації? Тобто, як працює цей алгоритм дії? Якщо Данія заявляє, що F-16 можуть працювати по території Російської Федерації, наші сили оборони спокійно працюють чи ні? Якщо Данія заявляє, що ми можемо працювати літаками F-16 по території Російської Федерації, це безумовно, ми можемо працювати, але для цього нам треба озброєння, яке передають нам Сполучені Штати. Які будуть передані Сполученими Штатами. Є деякі озброєння, які передають європейські країни, але воно в рамках можливості, які дозволить працювати по території тимчасово окупованої України або для захисту як протиповітряна оборона. Тому, в принципі, тут насправді складна система, але треба зрозуміти, що нам і далі треба працювати активно з нашим дипломатією, активно працювати з нашими західними партнерами щодо розширення можливості і розширення географії застосування зброї західного зразка. Тому що ми показали ефективне використання ракет «Атакам» «Шторм Шедоу» по аеродрому «Більбек». І це було гарним прикладом, як ми можемо працювати по аеродромах, які знаходяться близько до кордону з Україною. Тобто в 300-кілометрову зону. Безумовно, треба, і ми бачимо вже певні розмови щодо отримання ракет «Джасмус», які будуть йти на літаки F-16, і вони працюють в залежності від постановленого запобіжника, так би мовити, вони працюють до 950 кілометрів. Тобто це суттєво покриває низку стратегічних аеродромів, стратегічних об'єктів на території Російської Федерації, які можуть бути уражені за рахунок роботи літаків F-16. Але тут треба зрозуміти, що літаки передають Данія. Компанія-власник літаків Lockheed Martin – це американська компанія, ну і, звісно, і обладнання, яке передається під крило, тобто озброєння – це американське озброєння. Те, що передають нам наші європейські країни, це не дозволяє працювати по тимчасово окупованій території України або захищати повітряний простір. Але, безумовно, у наших західних партнерів Європі є озброєння, яке дозволить працювати і по території Російської Федерації. Тому тут треба активно працювати дипломатії. Ми, в принципі, Україна активно показує нашим західним партнерам, що Росія слабка, тому що ми бачимо, і були удари по стратегічних аеродромах, і були удари по системі раннього попередження щодо атак крилатих або балістичних ракет по Росії. Це про Воронеж ДМ, Воронеж М. Ми зайшли в Курську область, ми показуємо, що Росія слабка і ніяка червона кнопка не працює. Тобто тут треба гуртуватися, об'єднатися з європейськими країнами. І якщо ви не можете нам допомогти, наприклад, там фізично надавши певну кількість військових, то давайте тоді надавати якісну зброю, яку ми зможемо вирішувати стратегічне питання, тому що ворог тисне на лінії фронту, він активно застосовує особовий склад, застосовує залізо, але треба перерізати логістику. Логістику перерізати можна лише тільки на території Російської Федерації, знищуючи аеродроми, знищуючи заводи, які виробляють це озброєння.
Ще хочу запитатися, пане Анатолію, от ви багато спілкуєтеся і контактуєте з іноземними компаніями і іншими представниками інших країн, партнерів України. Скажіть, будь ласка, чи є в них далі оце от якесь, ну, не панічне, так, але побоювання, що Росія може там застосувати там ядерну зброю в разі, якщо ми будемо активно просуватися і бити тили на тому ж самому Курському напрямку? І сюди ж хочу вас запитатися, чи зберігається методичність роботи допомоги Україні? Чи з кожним разом все більше і більше, так би мовити, партнери втомлюються? Я би не казав, що партнери втомлюються, партнери розуміють проблематику, яку зробила Російська Федерація, і вони налаштовані для того, щоб допомагати Україні, активно допомагати Україні. Вони розуміють обмеження, які можуть бути з боку Сполучених Штатів або, можливо, від уряду своєї країни, але тим не менш, от на певних зустрічах ми побачили активно бажання допомагати Україні і залучатися до всіх процесів, тому що вони активно і позитивно оцінюють деякі наші розробки, тому що вони надсучасні і більш потужні, ніж те, що пропонується навіть європейськими країнами. Але тим не менш, слід зважити, що після Курської операції наші європейці дещо підняли з духом, розуміють, що українці це переможуть в будь-якому випадку. Пане Анатолію, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що мали змогу розповісти і час. Основне – розповісти про безпілотні літальні комплекси, їхню роботу, чого очікувати. Ну і, власне, як до цього ставляться наші партнери. І дуже важливо, що ви нагадали, що, от, власне, початок Курської операції підняв моральний дух не лише українцям, але й нашим партнерам, які, напевно, зрозуміли, що вперше з часів Другої війни можна заходити на територію Російської Федерації, яка там кричала «Червона лінія», саме така потужна, і от є захід. Просто треба нагадувати нашим західним партнерам, що більшість пускових установок ядерного озброєння обслуговувалися Южмашем українським до 2014 року. Тобто ми тут розуміємо, що, де працює, як працює. Ну і, власне, до речі, та, і поінформованість, бо дуже часто, та навіть нас, українці, не маючи достатньо інформації, чогось побоюються від браку інформації, від того, що не цікавляться, також не можуть аналізувати поточну ситуацію. Дуже вам дякую за цю розмову. Дякую. Нагадаю, з нами був Анатолій Грабчинський, це є заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і експерта з авіації. Що ж, на цьому зроблю коротеньку паузу, не перемикайтесь.